вас на каналі Na'Vi Dota 2. З вами, як завжди, Яна, і ми у місті Лева. А все через те, що на останньому медіа я дізналася, що наш Юра ПМА переїхав на свою першу зйомну квартиру і відтепер живе окремо від батьків. Тож, звичайно, я не могла не напроситися до нього в гості, щоб показати вам, як живе офлейнер НАТО Свінсере. Тож, приємного перегляду. Now listen. Your code is Na'Vi. Юрчик, я бачила, як ти вийшов і пішов кудись за будинок. Я вже тут стою біля тебе. Я знаю, що ти хочеш втекти, бо ти побачив, як я гавкаю на собаку, але ні. Тримай петлічку. Як настрій взагалі? Трохи не виспався, але нормально. Чого не виспався? Грав в доту допізно. Ну, понятно. В який момент в тебе взагалі з'явилася ідея переїхати? Бо коли ми були в Ріаді, я взагалі цього не чула, що ти хочеш переїжджати. Ідея переїхати була ще дуже давно, рік назад десь. Просто не було вільного часу. Мені якось одному легше набагато працювати, ніхто не мішає. Нікому я не мішаю, тому що я часто можу вночі там грати, ходити по то, і це я часто не давав спати своїй сім'ї. Такий невеликий вихід із зони комфорту, тобто перехід в таке трохи самостійне життя, де ти сам все робиш, і за цього як будто в мене стало більше сил, тому що вдома я дуже лінився, за мене все роблять. А тут я живу один, тут треба все робити самому, і я сам розумію, що мені потрібно просто бути більше енергії, і тим більше, і відповідно більше є енергії на доту. Моя така логіка проста. Я думаю, це вже підтвердилось, бо я граю набагато більше тут, ніж там грав вдома. І при цьому всьому ти сам по побуту все робиш, ти готуєш. О, давайте тоді подивимося нарешті. Ми вже всередині. Скільки в цілому кімнат? Дві кімнати. З чого ми можемо почати? Кухня, напевно. Кухня? Це кухня? Так. Let's go на кухню. Я на кухню, я запитаю, є що поїсти? Їсти взагалі нема що, якщо що. Взагалі нема що їсти? Ні, там щось є. Якась мівінка, може, хоч щось? Ні, немає. Стосовно готовки, чи готуєш ти собі самостійно? 60/40. 60 я готую, 40 доставки. А що готуєш, якщо, не хочеш замовляти? Гречка, рис, м'ясо, саме просте. От мультиварка і аерогриль. Це дві найнеобхідніші речі для дотера. Ти собі ставиш сюди м'яско 20 хвилин, все готове. Сюди рис, робиш плов якийсь там, що завгодно, теж смачно виходить. А таку історію, знаєш, коли ти поставив щось варитися, забув про це, бо картка була? Так, вже було 3 рази десь. У мене гречка, була історія, гречку поставив варитися, вона стала супер чорна, прилипла до цієї штуки, я десь годину її, відмивав. Так, давай подивимося, що в тебе в холодильнику. Можу заглянути? У нас є тут лимончики, у нас тут є яйця. Яйця, кетчуп, молоко. В принципі, все, що потрібно для того, щоб... Це основний моя їжа. Це лапша, рис, гречка, хліб, чай, приправки навіть є. Чесно кажучи, я коли сюди їхала, я думала, ти скажеш, що не жариться, то яйця, що не варяться пельмені. Це максимум. Але ти прям повноцінно собі готуєш. Мені подобається іменно... Готувати? Чуть-чуть. Коли просто нарізав, все, чик-чик-чик-чик-чик-чик, поставив і воно само робиться, це кайф. А коли треба стояти щось стоїть, то мені мінус вайб. Розкажи мені про те, як ти взагалі обирав. Чи обрав ти район, чи ти побачив цю квартиру і такий, все, беру, подобається. Просто шукав квартиру не прям дорогу і щоб була мені ближче до того, щоб виїжджати за кордон. Просто написав ріелтору, сказав, така ціна, треба така квартира. Мені підібрали, я поїхав на огляд, мені сподобався район, як, бачу багато місця для комп'ютера, нормальні всі, ремонт, і мені сподобалось, я взяв. Ти приїжджав з батьками дивитися квартиру чи самостійно? Так. А як вони в цілому відреагували на те, що ти такий, мам, я хочу жити окремо? Нормально? Мама спочатку, трохи очевидно була проти, але рано чи пізно це мало статися, і чим раніше, тим краще. І я це пояснив, вона сказала окей, почала мені допомагати, бо я сказав, або я переїжджаю і ви будете мені за спиною мені не допомагати, або я переїжджаю, ви мені допомагаєте і все буде добре. Тут іншого вибору немає. Я поставив ультиматум і все. Мені почали допомагати хоч. Бачите, як рішаються всі питання. Тоді пропонуйте далі. Наступна зупиночка – це твоя, я так розумію, кімната. Боже, які троянди.
Оце якраз я коли прийшов на огляд, мені сказали, тут є одна проблемка, типу, от ці от, як це називається, шпалери, як тут? Ну, типу, даш шпалери з Щось трояндами. типу, коротше, такого. Я кажу, тобі це не то, я кажу, та мені взагалі пофіг. Тут світло прикольно якось, що ти типу отут включаєш його. Десь перша ночі, виходиш темно, тут включаєш світло, типу роздягаєшся, лягаєш, і ти типу отут можеш виключити. І окрім цього, у тебе ще воно є типу холодне і тепле. Це теж прикольно. Я Да? ще не розібрався. Оглядаємо квартиру разом з Юрою. Юра щойно зайшов за кадром вже. І такий, о, світильники, я навіть не бачив, дивись. Розкажи, будь ласка, про свій догляд. Паста, Клас, уже добре. крем якийсь для лиця, антиакне. Ти сам його обирав, чи тобі хтось? Це я був дерматолога, лікування виписали, я поки що от лікуюся, треба дуже довго лікуватись, тому от я поки чекаю. У мене ж там є мило там спеціальне для спини теж, бо в мене там також біда з тим. Ну і всякі дефолтні, найдешевші. Не майже не користуюся я цим, що лікуючими, скажімо так, з аптеки, я от тим, коротше, зараз лікуюсь, тому я ними не користуюся. Чесно кажучи, я здивована, що у тебе аж 4 флакончики, бо зазвичай у чоловіків є один, де для всього: борода, волосся, спина, тіло. Так було теж. Тут в мене фен, бритва, піна, мило і сонцезахисний крем, бо тому що цей крем, коротше, ламає... СПФ потрібен, так. Так, дуже потрібен, коротше. Тут у нас Це туалет. туалет і пральня. Остання зупиночка, напевно, це в нас ігрова кімната. Мені здається, це основна причина, чому саме цю квартиру ти собі обрав, правильно? No. Мені, по-перше, що кинулось в очі, це картина. Просто за тобою спостерігають, як ти граєш, набиваєш собі. Вона була там, але я не хотів, щоб вона, коротше, на вебці була, я просто поміняв місцем. Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною. Ну тут ти проводиш найбільше свого часу. Та, Більше. і імбовий стіл купив. Чіпс. Угу, який піднімається. Я купив собі ще доріжку для ходьби. Я на ковешках, коли там розбір чи то, я просто на третю нажимаю, це максимально, і ставлю собі там на 3 чи на 4 км, просто ходжу і обужу кроки. Можна ставати? Та. Оп, тихо. І отак ти просто ходиш? От швидкість є. Ага. Тут можна Вона- навіть бігати, ні? Чи бігати не можна? Ну, бігати, чекай, Вона, коротше, напевно- воно показує калорії, кроки. Ага. Акуратно, зараз буде швидко. Я на цій ходжу. Ну, Ух! Господи, допоможи, як казав Рідус. я просто з ChatGPT консультувався на рахунок своєї проблеми зі шкірою. Він казав, що мені буде корисно просто займатися таким мінімальним спортом. І... Ходьба – це супер прикольно. Я бачу, що останнім часом це набирає прям популярність. І дуже багато у мене знайомих, які придбали саме собі оцю таку дорожку і ходять вдома. Та дуже зручно, що я 4 сезони недавно з залпом подивився Геройської академії анімешки. Просто поставив собі стіл, в мене якраз так на рівні очей, спина не болить, нічого, дивишся собі і ходиш. А що в тебе антистрес? Цей попит? Попит. Розкажи, будь ласка, я завжди вас на всіх інтерв'ю, на відео питаю, як ви відволікаєтесь, чим ви займаєтесь у вільний час. Ви завжди кажете, Яна, ми граємо в доту. Коли у нас кавешки, ми тренуємося, індивідуально тренуємося, чи там, наприклад, граємо просто папчики. Чи з'явилося щось новеньке? Можливо, там, я знаю, що ти аніме. Анімешки, Ютуб. От недавно, скажімо так, ізучав Львів, трохи так виходив, куди, недалеко, просто подивитися деякі магазинчики, де що є. Чи запрошувати когось до себе в гості? ще Тобто, ні. ми перші. Так. Єй! А чи не думав ти там запросити, наприклад, там Ніку? Я їх запрошував, вони не хочуть їх. Не хочуть їхати Ніку, будь ласка, він подивиться це відео обов'язково. Прийдь, будь ласка, Ні, в я гості. Тараса і Рідуса запрошував. Тараса Рідуса. Ніко мені не треба. В цій квартирі, що мені ще подобається, коли я йшов на кухню собі робити чай, ти зранку встаєш, там вмиваєшся, вдягаєш наушники, включаєш доту музику, ти включаєш, і ти коли йдеш робити чай, то в мене так була розташована кухня і моя ігрова зона, що наушники пропадав сигнал. А тут близько, кухня і моя кімната, і я можу цю музику слухати, робити чай, і це прям супер вейбово. Головне не забувати інколи Топові виключати наушники, мікрофон. довго не розряджаються, кайф. Logitech теж самі останні Супер. топові. Супер. І рапідка теж імба, без неї вже не можу. Що по стрімам? Та нічого, я зараз не буду стрімити, я хочу фокус на... Ну, зрозуміло, да. А в цілому, я бачу, майбутньому без проблем, напевно, після інта точно можна поснімати буде, скайф. ти до Скевича залітав в гості. Так? Я, сидів, в мене був останній день вихідних, а я на вихідних, поки де грав в доту, я майже не віддихав, я вирішив останній день, побачив, що вони касочкою грають, зайти в КС, поіграли, там, щось там одну виграли, одну програли, да і все. Мені сподобалась динамічність КС, що кожен раунд там, нова гра, по суті, як, не то, що я в доті ж там одну помилку зробив, це вже
іде да, як там це цепна взагалі- реакція, а в кейсі типу, заново все. Ну це теж має свій такий прикол. Я для тебе дещо привезла. Прикольний в мене той. А ладно, пішла я. Коротше, розказую гайд. Граєте там клешки чи тренуєтесь з командою, так от сидите і граєте, так чик-чик-чик-чик-чик. Взяли, встали, там щось перерва 5 хвилин чи то, так от диванчик має бути з котами. З котами. Отак Це от. обов'язково. Отак от, чи отак от, коротше. Просто полежать чи щось подивитися. Та тік-ток, там той чи. Та можна просто отак от, ну, досить. А що у тебе за TikTok? Які у тебе там рекомендації? Щось прикольне? Чи все Аніме про в доту? мене, там всякі едіти. А на YouTube що ти дивишся? Мені Пов'язано дуже з яким? подобається виживання без нічого в лісі. Я хочу в майбутньому, коли дуже старим стану, просто в ліс на 10 днів. Без нічого взагалі, без Як? сірників, без води, без нічого, просто сам. Просто ти сказав, я коли стану старим, піду в ліс, а в мене є такий жарт, типу, що я коли стану стара, піду в ліс помирати, як собака. Вибачте. А з ютубчика що дивишся? Можливо, не пов'язаним з дотою. Я дивився недавно відос, як пройти там, є така гра, ну, яка моя татушка, я набив з цієї гри Dishonored називається. Я дивився, як челік походив там цю гру з мінімальним, типа, кількістю вбивств. Стосовно татуїровки, хотіла якраз питати у тебе, коли саме ти її набив, бо я ніколи тебе про це не питала. І чому саме цей знак? То літом було точно, я пам'ятаю, бо то ми щось проіграли, якийсь торік, я такий, все, треба щось міняти. Я пишу чуваку, який там в мене в місті є. Кажу, типу, мені треба татуровку набити Dishonored, мітку. Я не буду бити, каже, я б тобі то не радив бити. Я кажу, чого я ж плачу? Каже, ну давай, коротше. Ну давай. Коротше, у нас був з братом десь спільний комп'ютер, там, ну, досить довго, там мені десь до 15 чи до 16, коли мені було. А десь в 8 чи в 10 я прийшов в гру Dishonored. Там десь разів 100 на всіх можливих тих. І мені дуже сподобався головний герой, як його оця от фішка з лівою рукою, де в нього З'являється цей типу. помітка чужого. І, ну... А чи знали батьки, що ти плануєш набити? Ні, я пішов в крису, потім сказав мамі. Я вернувся додому, показав мамі, я набив татушку. Вона каже, та набив татушку. То і вона подумала, що наклейка, я кажу, ну здирай, типу, вона пробує, не здирається, вона поняла, що тату. Мама сказала просто не бити нічого на лиці. А чи плануєш ти собі далі щось продовжувати? Можливо. Типу рукавчик? Ну я щось зробити? може з дотою, щось якісь там чи броду, чи бісмастера, можливо, наб'ю. Броду, якщо вона повернеться знову в цю мету. Повернеться. Повернеться? Ой, Ти чекаєш? там. Як тобі, до речі, патч? Буквально в 2 словах. Чи хотів ти більш глобальнішого, щоб типу всі команди А я б були хотів би більш Battle Pass. От я б хотів якісь шмотки купити, чесно. Походу, навіть той командний Battle Pass не вийде, я так поняв. Ні, я думаю, що він вийде обов'язково. Вийде за 5 днів, щоб призовий був 0. От, типу, теж забігаючи наперед, наскільки взагалі це впливає на вашу мотивацію? Я розумію, що це для вас перший Мені взагалі TI. пофіг, ну просто хочеться Ну, а в було... подальшому, наприклад, уяви собі, що ти виграєш перший TI, клас, ти виграєш другий TI, ти приїжджаєш на наступний TI, вони кажуть, призовий фонд $500. Там є різниця в бабках, очевидно, але ти ж Ну, просто типу, егіда. получаєш і єгість, і історію, і медіа, і Ну, то. да, І ти все можеш експлуатувати теж гроші спокійно, і це не буде проблемою. Ну, мені так здається, це ж так багато грошей, по суті. Я абсолютно погоджуюсь. Це ще раз доводить те, що ви прийшли в кіберспорт не для того, щоб заробляти, а для того, щоб увійти в історію доти. Повертаючись до нашої топіка про гру, я дещо тобі привезла. Ось. Потрібно взяти ніж, розпакувати і подивитися і сказати, чи ти його залишиш собі, чи ти його розіграєш. Я взагалі думки, що це може бути. Покер на стіні. Покер? Ну. Ну? Якось не подумала, вибачте. А ти хотів покер. Ні, Зазвичай, я коли просто люди... по фармі якась типу, така гра настільна, походу, чи що. Коли я був в коментарях заміняв в Китаї Нефріта, то там основа грала постійно покер, але вони, коротше, грають тільки на реальні гроші. І я не хотів, типа, ну, вчитися на своїх бабках, тому... Вибачте за цей жарт, але можливо тому і основу розпустили. Через те, що всі грали в покер, а не в доту. Ух ти, це типа така, яка складається з тих? Частинок, так. Да. Ого. Давай подивимось. Це у нас перша частинка. Я зацікавлений. Ой-ой-ой-ой-ой. Потрапили чи ні? Да, воно. Ось так. Ой-ой-ой-ой. Дякую. Ось так. Прикольно? Кайф. Дуже Скажи. гарно. Клас, я дуже рада. Я думаю, що на цьому будемо закінчувати, бо Я ще нам... балкон не показав. Балкон? Там балкон, там все. Балкон, який закінчувати, якщо є балкон. Коротше, така тераса невелика, тут імба це оце очевидно. У мене інше такого не було, очевидно, все мама робила, а тут ну, це насправді зовсім не складно. Просто повісив, воно сушиться, імба. Чесно кажучи, супер приємно бачити, що
все ось це нове і побут і тому подібне тебе дуже, цікавить, тобі все легко і все дається дуже круто. Ну, на початку не прям легко було, але з кожним днем, очевидно, все легше і легше. Це було гарне, влучне рішення. Це точно. Чесно, 100% рано чи пізно так би все воно сталося, чим раніше. Тим більше зараз такі плюс-мінус вихідні були, бо після ETI, наскільки я знаю, там не прям буде багато вихідних, там вроді зразу якісь чеквали будуть чи щось таке. Скоріш за все. Та ETI вже зовсім скоро. ETI Це буквально. І скоро буткемп. Буткемп. І прямо зараз ми виїжджаємо до Києва на медіа. Ми забираємо Ніку, якого ти не запрошуєш до себе в квартиру. Так. Забираємо Ніку, їдемо в Київ, знімаємо контент для вас і для академії. У нас, до речі, вийшла академія Navi Academy Dota 2. Ми шукаємо нових гравців для команди Navi Junior. І Юра брав участь у відео для анонсу. І буде Для всіх відео, які які можливі. в цьому житті. Да. І також буде зніматися, буде відбирати кандидатів разом з гостями. Тож слідкуйте за командою Navi Junior, за каналом Navi Junior. І ми якось на балконі записуємо аутро, де він хоча б може в коридор, я не знаю. Ні? Тоді все. Дякую за перегляд. Юра, дякую тобі величезне за те, що дав нам можливість залетіти до тебе подивитися. Ну і, звичайно, підписуйся на канал, щоб нічого не прогавити. І до скорих зустрічей. Па-па.